якраз стосовно керівництва держави, я вхоплюся за фразеологізм «ні в тин, ні ворота». Як на мене, ні в тин, ні ворота те, що нас шостий за рахунком Верховний Головнокомандувач прокинувся на своїй посаді лише якийсь місяць тому. Я півтора року не бачив жодної особи, яка би могла відповідати такому поняттю і першій функції в умовах війни, як Верховний Головнокомандувач, а вже потім президент, лідер партії і так далі. Оце дійсно ні в тин, ні ворота. Я не є військовим чи геополітичним експертом, це треба також мені зазначити. Але я розумію, що як зайва драматизація в таких темах масакри, як війна, так і зайве таке легковаження, це однаково є недоречно. Ті кадри, якими ви сьогодні відкрили наш сьогоднішній етер, насправді для мене, я думаю, це дуже показові і дуже демонстративні кадри. І це зроблено якраз з метою демонстрації на показ на публіку певних якихось загроз. Тому що ви повинні розуміти, що до 23-го року Російська Федерація проводить свою планову процедуру переозброєння, і вони її випереджують, і вони навіть звітують, що вони до 22-го року чи в 22-му році вже повністю завершують. Тобто вони переоснащуються дуже серйозно. І те, що я бачу по Росії, я б назвав так, умовно кажучи, це не термін, це таке радше якась, не знаю, якась метафора. Це така агонія путінізму. Оскільки в нього біологічний годинник уже, як то кажуть, тикає, плюс його рейтинги тикають, плюс його підтискає внутрішнє незадоволення корпоративу «Озеро», як гарно сьогодні влучно назвали всього оточення, для якого він становить уже більше проблем, ніж. Тому мені здається, отакий загнаний, агонійний звір, він якраз є дуже небезпечний, тому що тоді, власне, зростають безпрецедентно ставки, і пан міністр блискуче це все розклав, я повністю підписуюся під цими словами. Мене більше цікавить, а що ж таке сталося, що раптом із ніякого чи навіть відсутнього, навіть не головнокомандувача, а миролюбця і кота Леопольда, раптом в нас з'явилася антиросійська риторика і антиросійські дії, і щось схоже на силу, на якусь волю. І навіть такий чудернацький персонаж, абсолютно деменційний, як Кравчук, який колись обирався в парламент і з блоком «Не так», із ідеями «Ні, НАТО». Нас дивиться, 20:30 буде пряме включення. От і хай собі відповість, то не є. Значить, з блоком «Не так» був проти НАТО, тепер уже каже, що навіть зараз уже повністю риторика змінилася. Ті люди, які закликали шукати в очах Путіна, як я завжди кажу, не лише кон'юнктивіт, але й мир, раптом заговорили про те, що треба повністю іншу риторику застосовувати. То в нас Мінськ був єдиним форматом, то вже навіть ми починаємо говорити. Тобто щось таке сталося, знаєте, якийсь план Б, В, і як правило, це закінчується все Г. Тому що вони по-інакшому не мислять, знаєте. І оцей дзвінок Байдена, про який сьогодні пан міністр також згадував, і інші спікери в нашому етері, він для мене теж є достатньо поворотним. Тому що, розумієте, мені здається, зараз ми перебуваємо в стадії, коли Україна підштовхується до світоглядного геополітичного вибору. Він дуже простий. Просто з ким ми? І вони хочуть зрозуміти. Для них Україна, мені здається, завжди виглядала в центрі Європи такою нероздупленою, вибачте за такий жаргонізм, країною, яка десь отак на два фронти працює, яка ще заглядає там за поребрик, і яка ще пробує якось бути на тому міжсвітті. Мені здається, зараз все абсолютно міняється кардинально. Зараз перед Україною під тиском вимушених обставин, таких як, вибачте, це не сподобається, Коломойський і компромат на конкретно Зеленського, тому що у всіх справах по відмиванню коштів проходять фірми, які належали тоді актору кварталу 95, і того не треба цуратися. Це теж є маленьким аспектиком геополітичних якихось певних розмов і ігор. Нехай під тиском вимушених обставин, але все ж таки нас змушують зайняти для себе якусь чітку позицію. Та все ж таки, з ким ми? Чи ми з західним світом антипутінською коаліцією? Чи ми от на цьому міжсвітті, це означає в тому вічному болоті, в статусі жертви? І тут останнє, що я скажу, бо прозвучала Польща від пана Стецького. На мені Польща завжди взагалі бачилася як дуже гарний приклад навіть для України.
Тому що ця країна для себе обрала геополітичним своїм таким стратегічним рішенням про американськість Європі. Може, то в дипломатії не прийнято такі грубі терміни кидати, але на загал всі розуміємо, що Польща є відверто проамериканська країна, яка має більше 4000 постійної регулярної присутності американських солдат. Плюс в Свинустю вони собі відкрили порт-термінал для отримання скрапленого газу з Америки. Плюс протиракетна система. І я тепер ставлю питання. Ну і хто коли-небудь полізе в таку країну? Та ніхто. І тому Україна, мені здається, як Польщу називають східним бастіоном західної безпеки. Я думаю, Україні вже на сьомому році він точно пасує на себе приміряти ось цей статус. Ми є східний бастіон західної безпеки. Ми є крайній кордон Європи, який воює з Росією. І таке позиціонування, воно значно піднімає теж і наші ставки. Ми не тільки говоримо про ставки Росії, ми теж маємо свої ставки. І позиціонування себе частиною колективної безпеки світу, де геополітичні лідери типу Америка повинні бути присутні безумовно і як найближчий партнер, ну це, мені здається, дуже перспективно, це, мені здається, і єдиний вихід, тому що після того, що сказав Руслан, дійсно, ну ми повинні зважувати реально обставини, коли ти сам на сам з ядерною державою, де кнопка в руках агоніста, людини, яка просто агонує, ну це є дуже небезпечно, ми мусимо бути в антипутінській коаліції, і це єдина якась, ну, розумна якась стратегія, яка взагалі тільки може бути. Взагалі, то такі флюгерні речі, які я бачу, оце, куди вітер повіяв, якісь кон'юнктурні речі, якісь такі, знаєте, лапання серфінгістом якоїсь хвилі і її опановання, ну і ми це вже проходили, і воно справді починає вже якби нервувати. Знаєте, я коли для себе деколи шукаю відповіді на питання, що нас губить найбільше, то, напевно, це, власне, оце флюгерство і це якась внутрішня шизофренія кожного істеблішменту, який починає по одному, закінчує по-іншому, а має на умі і ще щось третє. І я це зараз бачу якраз найбільше по дволикому Яносу, яким я вважаю українського президента. Тому що я такої суперечливої, антагоністичної, просто непоєднуваної за різними підходами і діями постаті політичної, це треба дійсно ще пошукати за такий короткий термін. Леоніду Макаровичу прощається еволюція від «не так» до «буду стріляти». Це принаймні 15 років зайняло, нарешті, в коїм віки на старість, при всій повазі. Ну тут і навіть ще двох нема. Тому це, знаєте, дуже цікаві моменти, коли одною рукою ми забороняємо Медведчука, другою рукою електроенергія з Росією, далі з Білорусією. Одною рукою ми знаходимо всі сили правосуддя, щоб засадити там цього Стерненка на 7 років, чи зараз шити справу Ратушному чи іншим активістам, а другою рукою ми не знаходимо правосуддя для контрабандистів, а ми для того збираємо аж ціле РНБО. Тобто це якісь абсолютно взаємосуперечливі речі, які множать одне одного на нуль, і на виході отримуємо якийсь абсолютно нездоровий організм, який не знає, що робить, іде за якимось покликами, це якісь рефлекторні, пульсивні, нестратегічні, наголошую, рухи. Або я буду дуже помилятися. По цьому, що я почув від пана Романа Цимбалюка, від нашого московського друга, я взагалі, коли, якби це парадоксально, коли я в серйозних друг. Розмовах взагалі бачу позаду піаніно або рояль, воно вже мені, знаєте, я ж мене ж холодний кіт підкидає, знаєте, від того, що то такий же майже якийсь фетиш, майже інструмент. А насправді він сказав там дуже серйозну річ. Ми спостерігаємо повернення до цієї технології Суркова, оцієї первинного архітектора всіх анексій і всього цієї війни в Україні. А вона ними називалася дуже просто. Називається «отравлена таблеточка». Вони розуміють, що вони не можуть знищити український організм. Тому що є великий спротив, і дійсно. Тому що є війська, і дійсно. Тому що українці – це не росіяни, це дійсно. Але вони можуть підсунути отравлену таблеточку.
І цією отравлюваною таблеточкою в 2020-му, 2019-му, 2021-му році, от в цю фазу нашу, про яку ми говоримо, є, власне, оця паспортизація, про яку сьогодні дуже слушно міністр Клімкін двічі вже наголошував, тому що це створює дуже цікаву, власне, юридичну іншу реальність. Одна справа, коли це просто якісь там невизнані республіки, а інша справа, коли це є російські громадяни, і це відкриває Росії застосувати всі свої принципи своєї військової доктрини, в якій вписано, що Російська Федерація створена для того, аби захищати кожного свого громадянина на будь-якому клаптику землі. Це, до речі, дуже схоже з американською, якби з американським підходом до поціновування свого громадянина. В іншому, в нашому випадку, якби російському, це ми розуміємо, наскільки які загрози це несе. Тому ця отравлена таблеточка – це дуже небезпечна річ. І я не впевнений, що пан Зеленський своїм Єрмаком, який, мені здається, досі зливає все, як і зливав перед тим, не має відповіді на це запитання. І я ще останнє скажу стосовно НАТО, тому що про це також говориться, як про якусь таку перспективу. Я поки що бачу лише формальну заяву. А я коли бачив ваші кадри, ви показували його зустрічі нашого Верховного Головнокомандувача, який у нас з'явився тільки 2 місяці тому, наголошую, настільки 2 місяці тому з'явилася людина, яка зрозуміла, що дійсно є війна, є ускладнення, загострення і так далі. То, власне, я пам'ятаю його інтерв'ю, ще навіть 2 місяці не пройшло. Здається, BBC, коли він такому теж такому сидів в гарному фотелі, кріслі, нога на ногу, і казав пану Байдену, а я от маю питання до пана Байдена, новообраного, так, дуже просте питання, а чого так Україна досі не в НАТО? Я, знаєте, коли почитав це інтерв'ю, я аж тричі перечитав це речення. Це краще, ніж Путіну. Так, ніж ні. А я що тлумок якийсь, що дурачок чи що. І йому через тиждень пан Столтенберг відповідає. Шановні друзі, є чарівне слово, яке називається реформи. І це не просто реформи такі, знаєте, що написати на писульці. Це реальні реформи корупція, тобто антикорупція, і кривосуддя, тобто перетворення його правосуддя. І все. І тоді будете мати НАТО, тоді рухайтеся. Тому я оті смішні шизофренічні речі, які одною рукою робимо одно, а другою абсолютно взаємосуперечливі речі, мені здається, це є те, що буде губити. І поки що я не бачу ніякої якоїсь стратегії і цілісного бачення, як протистояти отравленій таблеточці, як протистояти тому агонійному путінізму. Поки що в мене великі знаки запитання. Мене найбільше цікавить не надвірна і не як буде працювати та людина, яка там гирі тягала і зубами трамвай, віртуозно це робила. Мене то якось мало цікавить. І в тій вертикалі кнопкодавів, ноунеймів, я думаю, буде у вас прекрасне поповнення, будете мати ще плюс один ніхто. Вітаю вас тим. Мене більше цікавить інше. Український народ це, напевно, більше цікавить. А оці питання зміни, еволюції, дуже слушно Руслан Кошулинський говорить, що та мені по барабану прізвище президента, тому що, як в американській демократії, існує чітке правило. Прізвище президента існує лише 5 років для цієї посади. Воно просто в даному випадку було там Трамп чи зараз Байден. Але це все одно є інституція президента. Вона є функціонально визначена, це є коридор, і ти не вистрибнеш. Ми дуже далекі від того. Оскільки ми дуже далекі від того, то мене цікавить таке просте питання. Хто він насправді? От я просто дивлюся динаміку політичного персонажу, який з віртуального, голограмного, видуманого, абсолютно unreal, стає політичним гравцем з повнотою влади і до чого, як він розвивається. І в мене виникає питання дуже просте. Хто він насправді? Тут він той ніякий, какая разниця, миролюбивий, кіт Леопольд. Хтось називав малоросом, це ображало. Але по діях перших це було явно видно, бо було потурання всьому проросійському. Правда, це так було. Чи він зараз є проукраїнський видатний діяч, чи антиросійський і так далі.
Тому в мене питання залишається все одно відкритим, і це питання стоїть перед цим суспільством, перед всіма політичними речами, хто він насправді. А мені здається, що це людина, яка унікально задовольнить всіх. Єрмаку дав вотчину, каже, роби, що хочеш. Робить, творить картель, ковідний, ну, коротше, все, пішло. Там зрозуміло, так? Смірнову Татарову дав своє, сказав, от маєш кривосуддя, маєш правосуддя, контролюй, так? Задоволені. Значить, тут я РНБО, оце вже моя хотєлочка, тому що це позасудовий принцип. Це дуже важливо, і це, власне, Мирослава Нагадзе дуже слушно наголосила. Безпрецедентно позасудовий принцип ручних рішень. Добре, коли вони хороші, гарно поаплодували, але в принципі то це в корені неправильно, коли ручним режимом засідання РНБО без судового, позасудовий, позапроцесуальний якби спосіб вирішуються якісь дуже серйозні санкційні речі, пов'язані з переслідуванням, пов'язані з заборонами, пов'язані з діяльністю і пов'язані з криміналом. Так? Для того є ціла система правосуддя і кримінальної юстиції, і всього іншого, і правоохоронних органів. Тому це є дуже така, знаєте, мені здається, що ця людина, яка засмакувала свою посаду, свій статус, і в тому буде вправлятися. І я не виключаю, що там, можливо, сидить щось, що схоже, можливо, буде в перспективі на таку собі, таку обдекоровану демократичними інституціями поліцейську державу. Дуже авторитарними нахилами, і це вже ми бачимо, де під роздачу будуть попадати не лише ті, хто заслуговує потрапити під роздачу, але й ті, які далеко не заслуговують. І тому в мене виникає дуже велике питання, дійсно, хто він є. І поки ми не отримаємо відповіді, мені здається, ми будемо постійно ходити між тими двома, знаєте, крилами. Так, тут він добре зробив, поаплодували, а тут просто на голову не налазить, тому що це робиться в один той самий день однією та самою владою. І мені здається, що на цьому когнітивному дисонансі це просто, ну, можна скоро нам загнутися. Ми просто далі так не протягнемо таких умов.